Доброго дня, шановні вступники, батьки, гості нашого університету. Доброго дня, колеги. Сьогодні ми зупинимося на такому важливому питанні, яке цікавить всіх, і вже на цей час, на грудень місяць, завжди були затверджені правила прийому і оприлюднені на сайтах університетів. В цьому році, на жаль, це ще не трапилося. На сьогоднішній день тільки оприлюднений порядок вступу до закладів вищої освіти у 2023 році, проект порядку вступу, який потребує доопрацювання, який потребує розгляду громадськості, в тому числі і вашого погляду на всі ці правила вступу. Можливо, в когось, якщо ви прочитаєте, також будуть зауваження, чи будуть якісь свої рекомендації, чи якісь свої пропозиції, то їх можна буде надати в письмовому вигляді до 27 грудня 2022 року до Міністерства освіти і науки. Ну, а ми поки що з вами розглянемо цей документ, який буде основним для вступної кампанії 2023 року, в такому вигляді, як він є. Я думаю, що деякі пункти не будуть незмінними, і ми повинні розуміти, до чого готуватися. Дещо, звичайно, зміниться, і уже тільки в кінці січня чи на початку лютого 2023 року ми можемо говорити про затверджений документ і про ті правила, якими будемо користуватися влітку. Що є на сьогоднішній день? Що пропонує Міністерство освіти і науки України? Як буде проходити вступна кампанія в наступному році? Перше, на що слід звернути увагу, це, звичайно, те, про що говорю завжди всім вступникам кожного року, що коли приходите до закладу вищої освіти, то обов'язково перевірте, чи є ліцензія Міністерства освіти України на провадження освітньої діяльності закладу взагалі, і на чи ліцензована та чи інша спеціальність, на яку ви хотіли б подати документи, і також чи є акредитація цієї спеціальності. Ну і звичайно, будете знайомитися з правилами прийому до кожного закладу вищої освіти, тому що вони дещо можуть відрізнятися. Є автономність у закладі вищої освіти, і кожен заклад може вносити щось своє, але все-таки основні моменти, основні положення будуть незмінними для всіх. Ну, з чого ми розпочинаємо? Які особливості очікують нас в цьому році? Ну, у зв'язку з тим, що ситуація незмінна і військовий стан може продовжуватися ще й надалі, ми дуже прагнемо до перемоги, до мирного життя, але поки що те, що є на сьогоднішній день, дозволяє говорити про те, що зовнішнє незалежне оцінювання, скоріше всього, проводитись не буде, бо це складніший процес, і він потребує більшої організації. Тому готуємося до того, що в цьому році також буде проведений мультипредметний тест, він уже опробований, і будуть тільки внесені деякі зміни, деякі удосконалення, буде він проводитись подібно до того, який був у 2022 році, але складатися вже не з трьох, а з чотирьох обов'язкових предметів – української мови, математики, історії України та однієї з іноземних мов. Це пропозиції Міністерства освіти і науки. Є ще пропозиції відповідного комітету у Верховній Раді, який займається освітою і наукою в Україні, вони пропонують провести два мультипредметних тести. Тобто один був би тільки з обов'язкових двох предметів українська мова і математика, а інший тест це на вибір історія України чи іноземна мова, і другий предмет якийсь на вибір з тих перерахованих, які складалися щорічно. Ми будемо орієнтуватись поки що на те, що нам пропонує Міністерство освіти і науки. Це мультипредметний тест, де буде чотири складових. Я думаю, що це залишиться незмінним. І треба готуватися дійсно до чотирьох основних предметів: українська мова, математика, історія України і іноземна мова. Але може бути і окремий день проведено ще один додатковий предмет, можна скласти в рамках національного мультипредметного тесту. Це фізика, хімія чи біологія, або
І результати одного з цих тестів може замінити оцінку з історії України або іноземної мови. Ну, можливо, це й правильно, тому що є специфічні спеціальності, де, звичайно, хотілося б, щоб вступники знали ці перераховані предмети. І є ще одне правило, те, що в цьому році, в 23-му році, в наступному році будуть зараховуватися тести мультипредметні, результати мультипредметного тесту за попередній рік, за 22-й, або ЗНО за 20-й, за 21-й роки. Для того, що будучи ще які можливості для вступу, чи тільки мультипредметний тест національний, можливо, будуть ще і такі пропозиції, коли можна вступити до закладів вищої освіти за вступними випробуваннями в закладі вищої освіти, але це стосується тільки 53 спеціальностей, яким надається особлива підтримка. Тобто ті спеціальності, які ми можемо назвати зараз некон'юнктурні, так? Тобто вони менш конкурують з іншими. І вони будуть перераховані в порядку вступу, в додатках до порядку вступу, тоді вже ми будемо чітко розуміти, на які спеціальності такий вступ можна здійснювати. Ну, як в цьому році, наприклад, в нашому університеті на спеціальність соціальна робота можна було вступити тільки написавши мотиваційний лист, його розглядала приймальна комісія, оцінювала і могла запросити на навчання без вступних іспитів, тільки за результатами написання мотиваційного листа. Що стосується магістратури, дещо ускладнюється вступ в цьому році, тому що до магістратури вступників з дипломом бакалавра, ступенем бакалавра, будуть зараховувати за результатами єдиного вступного іспиту, який собі буде поєднувати і тест загальної навчальної компетентності і іноземну мову, і буде єдине вступне випробування, яке в минулому році не проводилося, в цьому році все-таки планують його проводити, але не для всіх спеціальностей, поки що для галузей знань соціальні поведінкові науки, управління, адміністрування, право і міжнародні відносини. Тобто це те, що є на сьогоднішній день. Можливо, будуть якісь зміни. Слід сказати, що ті вступники, які бажали б отримати ступінь магістра як другу освіту, тобто вже мають диплом спеціаліста чи магістра, тобто мають освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліста чи ступінь магістра, можуть вибирати самостійно чи складати ЄВІ і єдиний фаховий вступне випробування, чи складати вступні випробування в закладі вищої освіти, ті, які будуть внесені правила прийому, крім спеціальності права, для них особливий порядок вступу, для них цей варіант неможливий. Так, ще про що хотілося б наголосити, що в 2023 році не планується використовувати середні бали раніше здобутих документів про освіту. Тобто середні бали атестату враховуватись в конкурсний бал не буде. Не буде сільського коефіцієнту, того, що раніше було і що враховувалося. Можливо, буде регіональний коефіцієнт, але це також буде залежати від воєнно-політичної ситуації в Україні. Наступне, на що хотілося б звернути увагу, про те, що в цьому році ще більш функціональнішим буде електронний кабінет вступника. В кожного з вас він буде, кожен із вас його зареєструє 1 липня 2023 році, і цей електронний кабінет дозволить не тільки подавати заяви для участі в конкурсі, але можна буде через нього подавати заяви для участі вступних випробуванням, це для тої категорії, яка може проходити, або для той групи із 53 спеціальностей. Це для того, щоб менше було паперових носіїв, щоб менше було паперових заяв. І також в електронному вигляді будуть оформлятись дистанційно договори про надання освітніх послуг і будуть
приймальними комісіями не в обов'язковому порядку забиратись оригіналів документів для вступу. Раніше це було обов'язково, зараз не обов'язково вступнику подавати оригінали документів про освіту, їх можна зберігати вдома, достатньо буде електронної заяви і копій тих, які ви надасте до приймальної комісії. Передбачено, що всі пільгові категорії збережуться, які були і в цьому році, так що слідкуйте обов'язково, і в тому числі пільгова категорія – це ті, що проживають на тимчасово окупованих територіях, це також пільга збережеться. Є трішечки ще відмінність щодо конкурсного балу. Завжди на бюджет можна було вступити, якщо ти маєш 125 балів з того чи іншого предмету. Зараз трішечки збільшили кількість балів для вступу, які дозволять отримати бюджетне місце, тобто від 130 балів. Це взагалі інформація, у нас немає бюджету, але для тих, хто буде планувати ще вступати на бюджет. Конкурсний бал для медичних спеціальностей не менше 150, і ті спеціальності, які є в нашому університеті, право і міжнародні економічні відносини, від 140 і вище конкурсний бал на ці спеціальності. Тепер щодо термінів. Це також попередні терміни, але ми вже з вами розуміємо, що вступна кампанія буде проходити як в липні, так і в серпні. Я вже говорила, що з 1 липня буде реєстрація електронних кабінетів, ви можете їх зареєструвати і підтягнути туди всі необхідні документи. А з 19 липня і до 31 липня, тобто 2 тижні фактично, буде проводитись прийом заяв на перший курс бакалаврату на базі середньої загальної освіти. Тобто з 19 липня по 31 ви можете подати заяви, потім буде список рекомендованих і зарахування здійснюватиметься на бюджет не пізніше 10 серпня, на контракт не пізніше 30 серпня. Але для контрактної форми навчання, тобто і для нашого університету також ця умова є, можна буде здійснювати додатковий набір. Тобто у вересні місяці будуть ще прописані дати, коли можна подати документи, подати заяви і бути зарахованим до 30 вересня. Але це тільки те, що стосується контракту на бюджет, завершується зарахування 10 серпня. Ну і це основні такі моменти. Хочу сказати щодо графіку подачі заяв, то вона трішки відрізняється в магістрів. Там подаватися документи будуть з кінця липня до 20-х чисел серпня, і зарахування буде відбуватися до 30 серпня. Тобто в цьому році будемо надіятись про те, що на те, що навчальний рік не буде передвинутий на місяць, на півмісяця для того, щоб в спокійній атмосфері, в спокійній обстановці можна було отримувати знання, а не комплектувати так навчальний процес і не організовувати так графіки навчального процесу, щоб було досить складно. Тобто до 30 серпня повинен бути завершений прийом, перший етап. Але так як це у нас в університеті контрактна форма навчання, то буде і другий, і третій етап. І завершиться прийом на магістратуру і на наступні курси заочної форми навчання, може завершуватися аж до кінця листопада. Ну і те, що я вам говорила, можете перечитати, є цей порядок оприлюднений на сайті Міністерства освіти і науки, до 27 грудня можна подати ще свої пропозиції до проєкту і бути готовим до того, що вступна кампанія буде відбуватись таким чином. Головне запам'ятати, що обов'язково складання буде національного мультипредметного тесту для того, щоб вступити до закладу вищої освіти, чи єдине вступне випробування і єдине фахове вступне випробування для того, щоб вступити на магістратуру. Те, що стосується випускників коледжів, технікумів, які б бажали навчатися
і продовжувати навчатись на бакалавраті на другому, третьому курсі. Там також вступ за результатами НМТ чи зовнішнього незалежного оцінювання за 20-21 роки. Дякую за увагу. Будь ласка, задавайте питання. Будь ласка, телефонуйте, пишіть на електронну почту приймальної комісії. Ми надамо відповідь на всі питання, які вас будуть цікавити, і будемо тримати вас в курсі, коли що відбувається, і остаточне затвердження правил прийому буде не раніше кінця січня, початку лютого. А зараз у вас є час готуватися до вступних іспитів, які відбудуться в травні, в червні, через таке зовнішнє незалежне оцінювання. Всього вам найкращого, до зустрічі. Чекаємо на вас і чекаємо на ваші запитання.